Зараз будемо говорити про Epiphone, а саме про Les Paul. Ми зібрали для вас основні деталі цієї лінійки, які важливо враховувати. І після перегляду ви отримаєте чітке уявлення про ключові аспекти та точно будете знати, на що звертати увагу. Проте рекомендуємо не обмежуватися цим відео, а завжди шукати додаткову інформацію про інструмент, який вас зацікавив. Саме так ви зможете дізнатися про усі його нюанси і будете більше в ньому впевнені. А якщо взагалі не чули про Epiphone раніше, дивіться загальне відео про бренд та його особливості. Посилання у описі. Les Paul від Epiphone бувають дуже різними і не завжди всі моделі є у нас на вітрині. Тому щось будемо показувати у руках, а щось на фото. Але головне – зібрати все докупи. Проте послухати буде що, а тому трохи пізніше покажемо демо звуку декількох представників серії. А поки на зв'язку Musторг Україна, мене звати Володимир і огляд Les Paul від Epiphone. Що ми знаємо про гітару Les Paul? Це перша електрогітара із цільним корпусом від компанії Gibson. Символ рок-музики та одна з найдовговічніших і популярних моделей музичних інструментів у світі. Модель була розроблена на початку 50-х років Тедом Маккартні, гендиректор Gibson, спільно із гітаристом Лесом Полом. Наразі це одна з найбільш відомих і часто копійованих різними виробниками електрогітар у світі, поруч із Стратокастером та Телеком. Epiphone почав виготовляти Les Paul невдовзі після його поглинення Gibson у 57-му році. Це для розширення своєї дистриб'юції за межами США. Із тих пір світ отримав більш доступний формат Les Paul, але зі збереженням основоположних факторів. Але Les Paul від Epiphone – це історія не про дешеву копію флагманської моделі. Ні. Це більше як самостійний інструмент, який може мати свої особливості незалежно від оригінальних гітар Gibson. Так, Les Paul від Epiphone може бути супердешевим, але може бути і супердорогим. Все залежить від модифікації самого інструменту. Gibson, звісно, витрачає значно більше часу на деталі для своїх гітар, ніж Epiphone, але у деяких випадках різниця може бути не такою вже і суттєвою. Вся суть Les Paul від Epiphone зводиться до того, що він може бути різним і впевнено займати своє місце серед виробників сінгл-катів на ринку. А деякі моделі взагалі можуть скласти конкуренцію більш іменитим брендам. Epiphone можуть мати різну деревину, різні комбінації датчиків, та й взагалі він більше відкритий до експериментів. А тому ці гітари потрібно сприймати як повноцінний та самостійний інструмент із власними особливостями. А якщо і порівнювати із оригінальними Les Paul'ами, то хіба що із максимально схожими параметрами. Так от, як вже говорили раніше, сам Les Paul від Epiphone може бути максимально різним. На сайті гітари поділені за розділами, як на сайті Gibson. І звідси бачимо, що Les Paul від Epiphone можуть бути Original, Modern, підписні Artist Collection і натхненні by Gibson Custom Shop. Тепер трохи детальніше і по порядку. Original. Ця серія наслідує Les Paul 50-х і 60-х років. Вона наповнена вінтажним характером і вайбом легендарного інструменту. Її резонуюча дека з махагані багата гармоніками, а клановий топ додає чіткі верхи. Профіль грифу буває різний, і кожен може вибрати свій. Для любителів потовше – круглий профіль 50-х і тонкий слім-тейпер у моделях 60-х або Vintage Special. По датчикам теж є вибір серед Epiphone Pro Backer або Gibson Burst Backer, які мають магніти Alnico для класичного теплого тону із приємними верхами та насиченим середнім діапазоном. І а вже ж моделі з вінтажними P90, звук якого буде яскравіший, жорсткіший і менш рафінований, ніж хамбакер, але майже такий же гарячий. Фурнітура та механіка дещо простіша і має як розбіжності, так і схожі елементи з оригінальними гітарами Gibson. Наприклад, відмінності можна побачити в моделях 50-х. Це кілки Epiphone Vintage Deluxe, які виглядають у стилі класу. А в моделях 60-х кілки Grover Rotomatic. А зі спільного – схожі струнотримачі стоп-бар та фіксований бридж Tunematic. Також Les Paul серії Original можуть бути модифіковані по специфікаціям артистів. Але про це окремо поговоримо, коли дійдемо до Artist Collection. Далі у нас Modern. Найширша лінійка Les Paul від Epiphone. Основні особливості Modern – це класичний стиль Les Paul, який відповідає вимогам сучасних музикантів. І в принципі це все, що можна сказати по загальним характеристикам серії. Тому що тут зустрічаються дуже різноманітні гітари. Від зовсім бюджетних Melody Maker чи короткомензурних LP-шок для наймолодших початківців, до абсолютно професійних інструментів, які мають флагманську електроніку з перемиканням режимів, фірмові кілки та й взагалі. А тому тут
треба попоряд. Melody Maker. Трохи нестандартний Les Paul. Скоріше, це все для любителів експериментів. Два сингли в корпусі з тополя роблять цю гітару надзвичайно доступною на фоні решти Les Paul'ів від Epiphone, не кажучи вже про гітари Gibson. Les Paul Power Player може здатися незвичним за рахунок своєї короткої мензури 22-73, але для тих, хто шукає компактність, може бути ок. Далі йде Special з тоненьким корпусом із червоного дерева, а також кріпленням грифу на гвинтах. Два хамбакери, нековий Epiphone 650R і Epiphone 700T у бриджі. Проста механіка без зайвих компонентів. Це може стати чудовим вибором для початківців, які прагнуть почати грати, відчуваючи при цьому характерні звучання та тембру Les Paul. Також ще є прикольний Special Slash з гарним топом і візуально схожим на його підписну модель. Це все моделі від 200 до $400, які, мабуть, і створили образ бюджетності бренду. Але далі у серії Modern йдуть моделі, з якими музиканти виступають на сценах та проводять сесії на студії. Epiphone Les Paul Prophecy. Ергономічний корпус махогані з вирізом на п'ятці для доступу до верхніх нот. Красивий топ із клену, 24 лади, накладка з ебоні та кастомне акантування. Центром інструменту є пара кастомних звукознімачів Fishman Fluence, яка надає три характерні типи звучання, доступні за допомогою потенціометрів push-pull на регулятори гучності і тону. Epiphone Les Paul Modern Figured Top з тонким грифом Slim Taper для комфорту і швидкості та фігурним кленовим топом, який притягує погляди. Має полегшений корпус махагані, який забезпечує стійкий сустейн і не обтяжує спину. Звукознімачі ProBaker відтворюють олдскульне звучання. Ручки регулювання гучності вмикають звукознімачі та перемикач високих частот, а регулятор тону перемикає фазу. Плюс кілки замками Grover підвищують точність налаштування та полегшують заміну струн. Також у цій серії є Les Paul Studio та Classic, як сучасний погляд на оригінальні моделі з 50-х та 60-х. Якщо підсумувати лінійку Modern, то це той самий Les Paul, але який вже враховує вимоги до теперішнього звучання, з багатьма прикольними фішками та може бути дуже різним для різних людей та різних гаманців. Artist Collection. Original та Modern Les Paul зроблені у колаборації з відомими гітаристами. Такі гітари враховують специфікації артиста та можуть сильно вирізнятися серед інших. Як вам Les Paul із Floyd Rose від Алекса Лайфсона? Або що скажете про семиструн від Мет Хефі? Або як на рахунок Les Paul із справжніми витворами мистецтва на деці від художника-гітариста Адама Джонса? Також у цьому розділі можна зустріти такі імена, як Джо Бонамаса, Джаред Джеймс Ніколс, Біллі Джо Армстронг, Джері Кантрел, Томі Тайер. А ще Epiphone прямо окремо виділяє колаборацію із Slash, гітарист Guns N' Roses, яка передає дух та загальний вайб цього артиста. Загалом серія Artist Collection показує, що Epiphone – це не просто клон Гібсона, а самостійний бренд, який турбується за свою репутацію та запрошує до розробки видатних гітаристів для покращення своїх гітар. А це, як мінімум, викликає повагу. А ще повагу викликає Les Paul від Epiphone Inspired by Gibson Custom Shop Limited Edition 59, виготовлений у співпраці з майстернею Gibson Custom Shop. Це відтворення рідкісного вінтажного класичного інструменту, який буде в рази доступнішим за оригінальний інструмент, але зберігатиме ось те унікальне відчуття ексклюзивності. Має корпус махагані, топ із клену, гриф з профілем 59-го року і зручною обкаткою. Для датчиків беруть Gibson USA Burstbucker, потенціометри CTS з проводкою стилю 50-х років та нові вінтажні механізми Epiphone Deluxe. До комплекту входить вінтажний коричневий кейс та медальйон Epiphone Limited Edition для пластини перемикача. Інструмент доступний у двох кольорах – Edge Dark Burst та Edge Dark Cherry Burst. Отож, як бачите, Les Paul від Epiphone може бути дуже різним. А тому, щоб зібрати картинку докупи, давайте послухаємо представників із різними параметрами. Записувати звук будемо на мікрофони Shure та Warm Audio через картку Focusrite 2.2, а у ролі акустичної системи буде комбо-підсилювач Marshall DSL-20. Ми не будемо давати оцінку звучанню, а пропонуємо вам написати у коментарях, звук якої гітари сподобається обався найбільше.
тепер ви знаєте трохи більше про Epiphone, а саме про гітари Les Paul по канону Gibson і не зовсім. Ще нагадуємо глянути основне відео про бренд, у якому обговорили його особливості та історію. А якщо хочете побачити у нас на каналі огляд на якусь конкретну модель Epiphone, пишіть у коментарях. Ми занотуємо. А поки ставте лайки, якщо було цікаво, пишіть коментарі, якщо лишились питання, та підписуйтесь на Мусторг Україна, щоб бачити більше подібних відео. Не прощаємось!